Так, всім привіт! Ви на каналі Леді Ен. Сьогодні ми знімаємо відео. Мама мені говорить ні. Треба знати, як питати. І ми будемо їхати зараз на... На що? На екофестиваль. На екофестиваль. Де будуть робити висновки, плести столови і... Прикольні штуки. Так. Да. Але я вже знаю, що тебе спитати. Почекай, мам. Почекай. Що тебе спитати? Так що на вулиці ми всі зустрінемось. Подивимось, що я маму спитаю. Добре. Піднімайся, зайка. Ну, хулюйся, піднімайся. Куди ти йдеш, малыш? Кудись. Давай, заходь в двері отут. Екофест. От ми йдемо на екофест. Давай, малышечка. Дочечка, відкривай двері. Заходь. Бати таким інструментом. Це уявив, що це ложечка з гарячим борщиком. Так, бо в нас віз теж ніби буде гарячий борщик. Головне тримати завжди ложечку рівно, так? Не отак, а не отак, вона викопає гарячий і слепає. Ми працюємо ніби як знак мінус. Від свічки до яєчка, від свічки до яєчка. І на свічці тримаємо раз, два, три, не більше. Коли тримати раз, два, три, так? Міск може загорітися. Тому тримаємо 3 секунди, не зверху, а ось так ось боку. Так. Дивися. Ми розігріваємо раз, два, три і пробуємо писати лінію. Якщо не пише, знову раз, два, три. І продовжуємо писати. Ти маєш провести таку лінію аж сюди. Далі я тобі скажу, що все трошки ближче. Краще, все ближче. Яєчко не бійся, підтримуй його двома пальчиками. Ось так, ручки над столом. Так, дивися. Не в тебе є рівні там провести, або сосом, або барані чи рішки. Добре? Це майстер-клас. Так, тримайте пальці. Молодець. Скільки тобі рочків? Сім? Молодець. Так, фарбується, даю. Писачка взяли, так вони? Ні, дівчата купували писачка взяли. Не бачу, напевно. Так, я бачу, є. Провести, от бачиш, тут хрестик є, так? А ми з цього хрестика зараз робимо звірочку або сніжинку. Ось це. Так, оце до кінця треба буде довести. Бачиш? До кінця, до лінії, щоб сперлося. Зрозуміла нас тут? Так, що на нас? Перевір, чи міст є треба. Є? Ну то візьми іншу, візьми, я потім того подивлюся. Ой, як гарно в тебе виходить. Мама, це треба всі? Тільки над підлогою не тримай, над столом, бо я боюся, що не побилось. Ага. Так, ми будемо таку писаночку писати, да, тільки в неї буде більше кольорів. А всі? Всі-всі доводь, звісно. Цікаво в тебе виходить, як гарно пригарно, доця. Сюди зараз сядете. Дивися. Це є яєчко. Давай, стакан. Дивись, було біле, стало? Тільки, може, ми його всередині. Золоте!
то не просто що. А по скільки раз ми скільки? Прошу? По скільки? 40 гривень майстер-клас. Можна вже нам? Так, сідайте. Давайте. Так, секундочку, хай підсихає. Кип'ятком барвники. Тому дуже-дуже велике прохання, коли мама є вдома чи тато, хтось дорослий. Добре, діти? Ну, добре-добре. Свічка і фарби. Так, це дуже цікаве заняття, але техніку безпеки треба дотримувати. Нас. Клас. Ще крапелиночку воску кладемо. Так, тепер малюємо по оранжевому. І ті місця, які ти замалюєш, і потім будуть оранжевими. Можна замалювати середину. А з другої сторони, як замалюєш, так? То можна, наприклад, на серединку, а от через один. Ще є місця. Якщо не зрозумієш, я тобі потім ще раз поясню. Тримай. Так, і все. Вже бути і таке, я рекомендую лишати його, вже синій не кидати, бо дуже мало місця лишилося для синього. Хай буде біле, жовте і червоне. Супер! Тепер зараз самий-самий відповідальний момент. Самий відповідальний момент. Будемо знімати віск. Трошки нагріваємо його не сильно, щоб яєчко теж не загорілося. Дірочка відкрилася, ну та була дірочка, через яку ми видали яєчко. Там нема, воно пустеньке. Це для того, щоб воно в тебе дуже довго зберігалося, щоб ти всім показувала. Хочете побачити, яку я саму першу писанку написала? Вона в тебе буде роки і роки лежати, ну, звичайно, якщо ніхто не поб'є.